Слава Україні! Героям слава! Триває наш проєкт «Проти англізм». Сьогодні ми говоримо про новоанглізм у нашій мові, який розпочинається на букву «Х». Так його пишуть. Хоч насправді мав би починатися в нашій мові на букву «Г», але англійські слова, на жаль, в українському приходять через московське посередництво і через незнання українців своєї фонетичної системи, ми їх пристосовуємо за законами московської мови. Ось виходить такий парадокс. Начебто нам здається, що ми взяли англізм, але ми взяли англізм у московській формі. Отже, я вам пропоную сьогодні подумати над новоанглізмом, який складається із трьох букв. І перша буква в московській версії – «х», друга – «а», і третя – «б». Ось ми і отримали ще один подарунок від недолугих істот – хаб. Де я натрапила на ту заразу хаб, яка нам так потрібна, як грибі парасолька? Натрапила я на цю заразу, коли мій колега, професор із сусідньої кафедри у Львівській політехніці, Йосип Ситник, дав прочитати один документ про освіту. Про стратегію розвитку освіти на Львівщині. Жодна нормальна людина цього документу від початку до кінця прочитати не може. Цей документ написаний такою дикою і суконною мовою, що ти або заснеш на сторінці, наприклад, 20, або просто викинеш його подалі. Ну, а в гіршому випадку, можливо, щось якось дивним способом себе промотивуєш, щоб це прочитати. Отже, що я там натрапила в цьому документі? Стратегія освіти Львівщини. Так називається цей документ. Свят, свят, свят. Там є таке. Один заголовок. Освіта – осердя культури. О, як класно! Прочитала я цей заголовок, думаю, боже, як гарно. Осердя культури – це просто розкішно. Освіта – осердя культури. Невже мені розповідатимуть про те, що центром освіти і культури є її величність, націоцентрична свідомість? І наступний заголовок. Львівщина – освітній хаб. І якщо від першого заголовку мене обнадіяло, то від другого мене тросонуло і судомило просто. Почала я читати, що ж це таке освіта, осердя культури. І знаєте, що я прочитала? Ось уривочок. Наберіться терпіння, панове. Я прочитаю це для того, щоб ви ніколи так не писали. І щоб ви ніколи у такий спосіб чи таким способом слова не поєднували. Освітній процес з позиції здобувачів освіти є процесом засвоєння індивідуумами, чуєте? Індивідуумами, не особистостями, а індивідуумами культурно-історичного досвіду спільнот. Яких спільнот? У мене виникає запитання. Чому я маю засвоювати досвід історично-культурних якихось спільнот? Спільноти можуть бути національні, спільноти можуть бути етнічні, вони не можуть бути безликі спільноти, тому що безликі спільноти не є носіями культури. А специфіка культури полягає в тому, що вона базується на етнічному ядрі, що вона унікальна. Навіть в американців своя культура відмінна від культури англійця. І понад то відмінна культура українця від культури московита. Власне, через те, що в московита одна етнічна основа, а в українська інша. Натомість у стратегії Львівщини мені пишуть, що ми маємо засвоювати досвід спільнот. А яких? Ви зрозуміли, що я сказала? До яких вони належать і людства загалом. Людства загалом. Це все одно, що мені би сказали – полюби усіх ніколи в житті. Я не вмію любити всіх. Я люблю конкретно і ненавиджу конкретно. Отже, поїхали далі. Що тут нам кажуть? Цей процес вимагає від здобувача і здобувачки, тут обов'язково всунули здобувачку, без дурнуватого фемінітива вони рухатися не можуть. Це єдине, що вони здатні засвоїти з мови, відповідно до сучасного правопису. Отже, цей процес вимагає від здобувача і здобувачки його, її, Боже, через дефіс, обов'язково його, її,
особистісний розвиток та індивідуалізація. Ви зрозуміли щось з того, що вони тут написали? Я нічого. Я лише знайшла тут такі словосполуки. Як? Якщо людство загалом, досвід спільнот, індивідуум. О! Це основні опори в заголовку «Освіта, осердя, культура». Але то, шановне панство, то були лише цвіти, як кажуть у нас на Галичині. А далі Львівщина, освітній хаб – це повний зашквар і катастрофа. То що ж таке хаб? У цьому напрямі доцільно використати модель хабу як організаційного підґрунтя розвитку освітньої сфери в регіоні. Водночас стратегічні виклики в сфері освіти та зростання її ролі у формуванні суспільства знань, чуєте, суспільство знань, стрелитися, вимагають розвитку освіти на інноваційних засадах. Інноваційні людською мовою – це просто нові. А в освіті немає нічого нового. В освіті нове – це давно забуте старе. Освітній хаб – слід розглядати як перспективу, точку росту інноваційної, знаннєво-орієнтованої економіки регіону. Все, я знепритоміла. Я далі цього маразму читати не можу. Це звалище слів. Це звалище брухту слів із новою залізякою «хаб». Але я знаю, що в англійській мові це слово прекрасне. В англійській мові воно на місці. В англійській мові воно відображає те, що потрібно англійському мовцеві чи американському мовцеві. Отже, хаб. В англійській це є вузловий аеродром. Airfield, airport, аеродром, американський аеродром. Це втулка технічна. Це башінг, це хаб-лайнер, це спігот. Далі в колесі оця основна частина, маточина називається, хаб. І врешті у різному значенні, в широкому спектрі. Це є центр. І американською також центр. Таким чином, це слово «хаб» в англійській мові, базуючись на двох основних значеннях перших, набуває розширеного значення і його вживають в переносному значенні не лише центр якогось механізму, а центр діяльності або вузол якоїсь мережі. Вузол. Відв'язати вузол якоїсь мережі в транспорті, в комп'ютерній техніці, в магістральній мережі і так далі. Отже, англійське слово «hub», бо в англійській мові там є «h». Отже, ми мали б написати його через «hub», якщо б ми всі свої слова в кацапській формі не брали, не вносить нашу мову нового поняття, а дублює латинське слово «центрум», яке ми запозичили у нашій мові, без форманта «ум», просто «центр». Натомість ми маємо свій відповідник. І цей відповідник, на превелике щастя, фіксує наш словник іншомовних слів, і звучить цей відповідник фантастично красиво. Осердя від серця, як центр нашого організму. Осердя, осередок. А ще я натрапила на таке цікаве слово, як стрекало. І оце слово стрекало також дарує нам словник іншомовних слів. Натомість у технічно-транспортному вжитку побутує інше наше слово, наше прекрасне слово вузол, відв'язати. То скажіть, будь ласка, Львівщина освітній хаб, чи не пішли би вони на інших «х»? Це не те саме, що освітній центр? Це не те саме, що освітнє осердя? Ну то перестаньмо нашу хату називати хатою і перейдімо на хаус, якщо ми вже так хочемо перестати бути з собою. На жаль, Львівщина – це не центр освітніх процесів, які потрібні для побудови національної української держави. На жаль, Львівщина – це центр найгірших останніх міністрів освіти. Квіта, бо саме тут у Львові він вчився, в одній із двох російськомовних шкіл. І Гріневич, яка практично злила рештки національних складників української освіти. Завела в школи інтегровані курси, за словом інтегрування, сховала абсолютне і повне знищення національної української освіти.
Отже, якщо ви хочете бути хоч би центром і осердям власного життя, не потрапляйте в пастки слів на букву Х, що складаються із трьох букв. Отже, наш проєкт «Протеанглізм» триває. Пишіть свої рекомендації, підписуйтеся на наш YouTube-канал. Ми надто багаті на питому лексику, щоб її ховати від світу. До зустрічі!